Меценат та почесний президент футбольного клубу «Рух» Григорій Козловський отримав почесну відзнаку від військових Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Сталося це перед грою ветеранської команди футбольного клубу «Рух». За сприяння повітряним силам, Збройним силам України від імені командування повітряних сил нагороджується почесною відзнакою «Доблесть і честь», також почесний президент Григорій Петрович, дякую вам. Весь світ не вірив у нас. Тому пишаюся, що в нашій країні є такі воєнні люди, такі солдати. Пишаюся тим, що є українцями, пишаюся тим, що ми всі живемо у вільній і незалежній ненці. І так буде завжди. Дякую. Нагадаю, що в травні почесного президента футбольного клубу «Рух» Григорія Козловського нагородили знаком пошани за вагомий внесок і допомогу Збройним силам України. Це найвища нагорода для цивільних. Григорій Козловський постійно підтримує ЗСУ. Так, нещодавно мобілізований до війська секретар міської ради Маркіян Лопачак опублікував світлини, передані Григорієм Козловським, вантажівок для наших воїнів на передовій.